кожного свідомого громадянина, мабуть, завжди турбувало одне питання. Яка причина того, що наша держава протягом майже півтисячолітньої історії свого становлення зустрічається завжди з одним і тим самими труднощами? Завжди геополітична ситуація, прямо чи опосередковано, створює труднощі розбудови суверенної та незалежної держави. І ось 29 років незалежності, і знову постає те ж саме питання – чому? А відповідь, на мою думку, доволі проста. Зрада. Пряма чи непряма? Свідома чи несвідома? Зрада громадян чи зрада державних діячів? Політиків чи простих обивателів? Але це зрада. Я не буду говорити про зраду як про кримінальний злочин. Швидше мене цікавить її історичне походження. Хто був першим зрадником в історії України, я не знаю. Проте явище державної зради задля задоволення власних інтересів з'являється, як на мене, в період становлення Галицько-Волинської держави. Пригадайте галицьких бояр, які систематично не те, що втручалися, а саме сприяли падінню авторитету сильної князівської влади і поступового занепаду держави. Спроби Романа Мстиславича у 1201-1205 роках зламати боярську опозицію не мали успіху. Після смерті князя галицькі бояри вигнали його вдову Анну з синами Данилом та Васильком і наступні 40 років значно впливали на політичну історію в галицькій землі, садячи на престол покірних їм князів та навіть королів-маріонеток. Лише в 1245 році Данило Галицький зумів остаточно приборкати боярство. Проте після його смерті боярство підняло голову і сприяло занепаду Галицько-Волинської держави, і надалі галицькі бояри відігравали головну роль в житті краю. В 1340 році вони отруїли останнього князя Юрія II Болеслава, і аж до 1349 року, коли Галицьку Русь загарбав польський король Козимир Великий, Галицька земля була боярською республікою під протекторатом волинського князя Люберта. Політична сила галицьких бояр ґрунтувалася на їхній економічній могутності. Вони мали великі земельні володіння, будували для себе замки і не поступалися князівським арміям, мали загони озброєних людей. До речі, як це схоже, по суті, з сучасним українським олігархатом. За цією ознакою в Україні майже 1000 років. Подібне явище ми зустрічаємо серед козацтва. Сьогодні його так заідеологізували, героїзували та сакралізували, зробили історично недоторканними, що я, мабуть, зараз вчиняю злочин. Та все ж. На початку свого становлення війна для козаків була нічим іншим, як способом господарювання і накопичення привісного капіталу, який пізніше породив ту ж саму олігархічну верхівку, що впливала на процес державотворення. І не завжди позитивно, вірніше, більше негативно. Досить сказати, що козаки вели війну, за винятком Хмельниччини та Гайдамаччини, не за національно-культурні інтереси, а за певну платню та козацькі вольності, які їм обіцяли і гарантували чи то Польща, чи Московія, чи Османська імперія. Пригадайте хоча б Байду Вишневецького. До речі, його роль у виникненні Запорізької Січі, на мою думку, перевищена. Що то була за фортеця на острові Малахортиця, потрібно з'ясувати. Чи то для контролю над козацтвом, чи то для організації козацтва як військової сили, чи то для задоволення власних потреб, персонально самого Вишневецького. Навіщо це зараз підіймати, можливо, у вас виникне таке питання. А тому, що крім таких, як Вишневецький, Богдан та Юрій Хмельницький, Івана Брюховецького, Івана Златаренка та Івана Сірка були ще Петро Сагайдачний, Петро Дорошенко, Данило Апостол, Кирило Розумовський, Іван Мазепа, Пилип Орлик нарешті. Тут пролунало декілька сакральних прізвищ, але про все по порядку. Богдан Хмельницький, на мою думку, не просто зрадник, але ще й особа, яка руйнувала традиційну українську політичну систему, ліквідувавши республіканську і запровадивши монархічну, причому азійського зразка, зразок московської. Пригадайте його дії 1649 року, коли замість руйнації Речі Посполитої та використання переваги він повертається до Києва. Чи його дії 1654 року, угода з Московією та Підданські березневі статті, навіть незважаючи на відсутність підтримки серед козацтва та населення. Славетний отаман Сірко, мабуть, підіймає руку на святе, проте саме через Сірка Іван Виговський відмовляється від походу на Москву 1659 року. Але у нас чомусь прийнято згадувати битву під Конотопом окремо, а Запорізьку Січ та Сірка окремо. Не підтримавши Дорошенка і Самойловича, турбувався лише власні інтереси Січі, і не більше. Через свою
політичну недалекоглядність, Сірко фактично зруйнував намагання гетьманів-державників здійснювати суверенну незалежну політику. Таку недалекоглядність можна пробачити полковнику, але не кошовому атаману, лідеру та авторитету козацтва. Вам вирішувати, чи називати їх зрадниками, чи ні. Проте об'єктивна оцінка повинна бути. Так само, як повинна бути об'єктивна оцінка діяльності українських націонал-комуністів Миколи Скрипника, Сергія Мазлаха, Василя Шахрая, Олександра Шумського, Миколу Хвильового та запроданців Москви Дмитра Моноїльського, Власа Чубара, Станіслава Косівора, творців сталінського терору та голодоморів 1922-23 та 1932-33 років. Саме відсутність об'єктивної оцінки і незнання історії власного народу пояснює, чому припинилася декомунізація, звідки взявся комплекс меншовартості, чому в українській політиці відсутнє політичне наслідування. Ось чому на території моєї держави ще подекуди майорять червоні прапори та георгіївські стрічки. Ось чому кожна нова антиукраїнська влада дістає мовний закон. Ось чому на 29-й рік незалежності ми повинні об'єднувати, щоб захищати українську мову, а волонтери допомагати армії. Народ має захищати церкву, українську культуру. І замість того, щоб займатися соціально-економічними питаннями, зовнішньою політикою, кожен політичний недоробок пхає брудні руки в історію держави, дістаючи черговий меседж, щоб заробити політичні дивіденди. Незнання історії не тільки не звільняє від відповідальності, а навпаки обтяжує її перед поколіннями, які будуть жити, я маю надію, у вільній, суверенній, незалежній державі, і будуть дякувати своїм батькам. Але будемо надіятися, що історія не повториться. З Днем Незалежності, Україна!